Станцію очищення та знезалізнення води відкрили в Ірпені на Київщині. Це вже шоста така станція Ірпінь-водоканалу. За останні кілька років вона забезпечить водою 75% населення міста. Детальніше про події в нашому сюжеті. Найбільша станція в регіоні забезпечуватиме якісною питною водою, що відповідає всім санітарним нормам, три чверті ірпінців. Цей приклад є таким визначальним прикладом того, як місцева влада опікується про своїх мешканців. Наскільки він важливий, просто щоб ми всі розуміли, цей об'єкт дає можливість і забезпечує водою 75% населення Ірпеня. Станція здатна виробляти від 15 до 20 тисяч кубів на добу. Сюди качають воду 30 свердловин. Вирішується питання екології, вирішується питання здоров'я людей. Вирішується саме головне питання забезпечення якісною водою для людей. Це ті речі, які, скажімо, мінімально ті речі, які забезпечує власне ця станція. Будівництво об'єкту обійшлося в 55 мільйонів гривень за кошти бюджету розвитку міста Ірпеня. Проте найголовніше, як зазначив міський голова, це якість води. Ми завжди думали, щоб як дати якість. І наше завдання номер один було дати якісну воду, бо це дійсно, як ви сказали, це правда, це життя, погана вода – це рак. Аби не було недообліку води, придбали ексклюзивні потужні лічильники – і загальнобудинкові, і для споживачів. Тож тепер завдяки безпровідному радіопередаванню працівники можуть зчитувати показники лічильників, не заходячи до квартир споживачів. Насправді комфортно, по-перше, ви завжди отримуєте цю інформацію, по-друге, вам не треба там шукати, чекати, поки люди вдома, не вдома. Ці маленькі лічильники, які побутові, вони не магнітяться, отматувати неможливо. На станції 10 фільтрів. Вони очищують воду від таких домішків, як амоній, аміак, марганець та залізо. Ця станція абсолютно автоматична, вона не використовує ніяких хімічних речовин і може працювати автономно з мінімальним задіянням людей. Станція вважається стратегічним об'єктом, тому під надійною охороною. Це забезпечують камери спостереження, колючий дріт і навіть муніципальна варта. Наталя Макогон, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».